Те, що я можу порадити мати, це хлоргексидин, тим, чим можна промитись, не заразити, і чим не нашкодиш, тобто не лити спирт там у рану, чи як люди ллють. Це просто може бути баночка хлоргексидину, який продається в будь-якій аптеці людській. Це бинт, якщо якась кровотеча рана. Це бинт, який можна накласти, зробити петлю на пащу, якщо тварина травмована і починає агресувати на стресі, так реагувати, щоб її можна було транспортувати і вона не, нікого не травмувала, не погризла. Бинт обов'язково мати. Ну, з такого, що знеболювальне, я знову ж таки не берусь радити, тому що зі знеболювальним, якщо якась політравма і стан тварини нестабільний, всі знеболювальні, вони мають ще, знаєте, яку дію, знижують температуру.